В Ужгороді зібралися керівники всіх державних банківських установ. За їх інформацією, наразі в області всі банки працюють у звичному режимі. А готівки вистачить для всіх жителів регіону. Ніяких проблем в роботі банківських установ, особливо державного сектору, на сьогоднішній момент в Закарпатті немає. Ощадний банк України і всі державні банки повністю забезпечені готівковими коштами. На довгий тривалий період, я зараз не буду говорити, вдаватися в деталі. Я хочу заспокоїти населення. На сьогоднішній момент ми наблюдаємо великі черги в наших банках. Це банально психологічна атака, яка відбулася на наших людей. Я думаю, що ніякого економічного підґрунтя в тому, щоб йти в банкомат і знімати зараз кошти, немає. Наразі тимчасово призупинено кредитування населення. І через ажіотаж, що спостерігається біля банкоматів міста, НБУ прийняло рішення встановити обмеження на зняття готівки. Так, на сьогоднішній момент обмеження визначені постановою Національного банку. Там є суми, чесно кажучи, на сьогодні, по-моєму, 100 тисяч гривень, наскільки я пам'ятаю. Да? До юридичних осіб. Але ми будемо регулювати якісь обмеження в залежності від кількості готівки, яка буде надходити від населення. На сьогоднішній момент в Ощадному банку це будуть цифри там 30 тисяч гривень. Да? Я думаю, що колеги теж десь будуть в межах цих. Більш детальну інформацію всі люди можуть отримати в наших відділеннях. Голова обласної адміністрації обговорив з банкірами області всі можливі ризики. Наразі переконує, ситуація контрольована. Що стосується виплати заробітної плати чи то пенсій, переконують, проблем виникнути немає. Банки мають отримувати готівку, яку мають їм видавати. Тому кожен банк буде керуватися тими залишками, які на сьогодні у них є. Тобто з точки зору банківської системи затримок ніяких не буде, але з точки зору логістики можливі будуть якісь проблеми, але ми впевнені, що за допомогою теж Ощадбанку, який на сьогодні є головним оператором і касатором коштів, що ми ці питання будемо регулювати. Жителів вкотре просять зберігати спокій, не штурмувати банкомати, адже готівку там поновлюють щодоби.